нас зараз ринок, в принципі, практично монопольний. Ну, якщо є енергоринок, який купляє 100% і продає 100%. Тобто монопольний. Да? Так. Ми приймаємо закон, який демонополізовує ринок електричної енергії. Так, так. Так. От що станеться в житті громадянина країни і компанії, да? Яка купує електроенергію, так. Після того, коли цей закон буде прийнятий? От що це людині дає? І якомусь підприємству? Зрозуміло. В першу чергу це можливість вибору. Так. Обленерго стане виключно організацією, яка передає енергію і буде отримувати за це відповідну плату. Основна функція поставки перейде постачальнику, який буде не зв'язаний із обленерго. Тобто постачальник буде шукати на ринку виробника, або це може бути компанією виробника. Тобто виробники зможуть організувати своїх постачальників, які будуть ходити по ринку, тобто і шукати своїх споживачів. І постачальник, розуміючи профіль споживача, наприклад, це просто домогосподарство, яке споживає, наприклад, основне споживання його в пік. Тоді ми розуміємо, що в пікове навантаження працює, наприклад, гідроенергетика чи теплова енергетика. І тоді постачальник, який має власне профіль виробництва, відповідний до профілю споживання, і буде ідеальним поставщиком. Так само, по-простому. Тобто, ціну. Умовно кажучи, після прийняття закону ми заліземо в інтернет. І як фізична особа, я побачу, що, умовно кажучи, 5 компаній пропонують поставку електричної енергії в Печерському районі. Так, умовно, наприклад. Так? І ти кликнув, і ти сам підписався з цим постачальником. Так. Так? Ми зараз сказали про споживачів, а тепер про виробників. По виробникам буде історія наступна. Вони всі будуть жорстко конкурувати. Звичайно, жорстко. Вони будуть боротися битися за об'єм. За ціну. І за об'єм, спершу. І за обсяг. Да. І прийняття цього закону тоді зовсім по-іншому буде стимулювати інвестиції в енергетичний сектор, і це вплине на ціну енергетичних компаній, які ми будемо приватизовувати. Зразу виросте ціна.